Зараз в інтернатних закладах в Україні проживають майже 100 тисяч дітей. 92% цих дітей вони взагалі мають своїх блогічних батьків. Але віддаючи дитину до цього закладу, батьки щиро вважають, що вони роблять для своїх дитини краще, але ж ні, не краще. Тому що статистика говорить, що 90% випускників таких закладів вони не готові до самостійного життя у соціумі. 50% таких дітей вони схильні до насильства та правопорушень. А 23% взагалі можуть стати безкаченками. Ми хочемо це змінити, тому що дитина вона повинна виховуватись і проживати саме у родині. Або бути повернутою до біологічної родини, або бути усиновленою, або виховуватись в прийомній родині, або в іншій формі, яка наближена до сімейної. Ми знаємо це зробити, тому що в нас є розроблений чіткий план соціальної політики, і ми його будемо чітко притримуватись для того, щоб дитина зростала у сім'ї і була від цього щаслива. Долучайтеся.